Ми не просто повертаємося до проблеми надання кращих послуг, освітніх послуг людьми з особливими потребами, ми продовжуємо роботу стосовно збільшення доступності таких дітей до 18 років до закладів освіти. До закладів освіти дошкілля, загальної середньої освіти, позашкілля. Разом із тим, ми повинні сказати собі наступне. Ми другий рік, як прийняли закон про внесення змін до Закону України про освіту в частині інклюзивного навчання. Вперше за багато років Україна цього року, і дякуючи парламенту, ми виділили понад півмільярда гривень на створення доступного освітнього середовища. Цього року почали працювати інклюзивно-ресурсні центри. Архітектурна доступність, виділені кошти в місцевих бюджетах на оплату праці асистентам учителів і асистентам вихователів в дитячих садочках. Ми продовжимо цю роботу, і надзвичайно важливо показати суспільству нашу готовність цю роботу виконувати якісно і надалі. Тому звертаюся до кожного із вас підтримати цей документ, допомагати на місцях в реалізації доступу дітей з освітніми потребами до закладів освіти, тим самим збільшуючи рівень поваги, довіри до кожного громадянина України. Це надзвичайно важливо.